Знаєте, то так якби на віск зливали. А ну, давайте ще раз, бо ви то не бачили того, так як має бути, добре? Мало, мало, не любимо пити, просимо, просимо ще раз повторити. Летіла ворона, сіна, сіна, грушко, то, певно, дружко щось засвербіло, і вона вирішила почухати йому до бороди. Юля, то ти наш гостя разом з нареченою, то делегація приїхала з Києва в декілька чоловік, так? Ну, то і так, як ти приїхала з Києва, нам цікаво, як у Києві роблять. Бо нас то роблять по-інакше. І зможемо ми словами навчимося, а ну, гарнесенько, так от, як другий раз. Дружба, давай взяти ситуацію в свої руки. Давай. Мало, мало, не будемо пити, просимо, просимо ще раз повторити. Стоп. Дивіться, і наскільки ми знаємо, то весілля ще було таке минулого тижня, так? То ти, ви не могли, ну то вже репетицію можна було зробити. А як було там? Ніяк. Та я їм це гордила. Якщо встидаєтеся, то в нас тут в Західній Україні роблять такий прийом на весілля. Ну що, ще раз мало, так, щоб третій раз? Мало. Дивіться, перший раз було так, потім вже так, а потім вже так, так. Вже руки пішли в рух, супер. Ну, дружба, ти молодець, то ранку. А я думаю, потім буде краще. Ми не останній раз йдемо майже стали. Добре, ну все, дружечка, Юлічка, я тебе прошу. Так би ми потім все тішили, що ви от навчили дружку з Києва робити щось нове. Добре, поїхали. Сорока, та й принесла звістку, нехай поцілує свекру Халінку. Ваші обласки! Моя пара, як свою доньку. Ану, а тепер хто ж у нас теща? Треба би тещу свою взяти, ні? Летіла ворона, та й сіла на ладдя, нехай поцілує теща свого зятя! Знаємо ніяких талантів, нехай поцілує дружка музикантів. Просимо, просимо ще раз повторити.
його мало, не будемо пити. Просимо, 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 просимо ще раз повторити. Тепер до вас черга дійшла. Ми не будем їсти ті сухі кості, Найся поцілують між собою гості, Найся поцілують між собою гості. Знаєте, тут зразу сядуть по три хлопа за стіл, а потім дають, та ні, ми не чули, що, гості? Ні. Так, і заздоровлення, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! О, то є файна забава. Дуже відома пісня у Волосові, Сутилої і Слову на Двірнянському районі. Вітер дуба кидає, вітер дуба кидає, вітер дуба кидає, кидає, поза гнівку питає, вітер дуба кидає, кидає, поза гнівку питає. І зразок? Сідаємо, хлопці, хлопці, зараз тут для нас дівчата співати. Дівчатка. О, я кажу, супер, дівчата, встаємо, супер, так. Все, все правильно. Дівчата, то всіх відноситься. Не питайся, чи я. Не питайся, чи я. То фонограма, хлопці. Не питайся. Чия-я, чия-я, ей, лиш ти той вийду я. І ще раз. Не питайся, чия-я, чия-я. Файнесенько, добре, сідаємо. А я у батька один син. Один син, погуляти хоч би з ким. О, так. А я у батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. Хлопці, сідаємо. Дівчата, дівчата. Що тримаємо? А я донька Марчина. Хлопці, не повторюйте того вдома. А я донька Здей нічого не встає. І, хлопці, а я у батька. Син. А я у батька один син. А я у батька один син.
тепер всі разом встаємо всі. То розминка на суглоби проти дощу. Ой, на горі два дубки. Супер! Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Два дубки схилися до дубки. І файно! Ой, на горі два дубки. Два дубки схилися до дубки. Молодці, файно, самі собі поплескали! Дорогі друзі, чи є тут хтось, точніше дівчина з ім'ям Марія? Марії. Я чув, хто найголовніше співав, а я донька мамчина. Марій? О, ти Марій. Добре, тоді, дорогі друзі, співаємо пісню про Маруську. Поїхали! Треба важливе повідомлення. Все файно. Все йде погано. Музика однакова, але румун з кумом ми так все навчили. І всіх перевчили співати Маруся. Хвилина слави! Добре! Вийшла дівчинонька рано вранці водобра, а за нею козаченько веде коня набувать. Маруся раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Маруся раз, два, три, калина чорня, саду я одервала. Вона просить біде речка, вона йому не дала. Дарим, перстень, вона йому не дала. Маруся раз, чорня, саду я одервала. Маруся раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Знаю, дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора і з вечора кращу тебе полюбив. Маруся раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Маруся раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала. Вона ростом невеличка, ще й там і молода. Роса, коса до пояса, о, сестричка голуба. Маруся раз, два, три, калина чорня, моя дівчина, саду я одірвала.
дівчина, саду я одирвала Маруся раз, два, три калина, чорня моя дівчина. Ага, Маруся! Так, хлопці, збираємо інструменти, пішли до. Так, дорогі друзі, ще раз гірко нашим молодятам. Гірко, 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 гірко. Що, вже не треба вам чи що? Ну, Міша, Міша, стань. Давайте рахуємо. Починай. Три. І. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Молодець. Файн. То на кожен місяць. 12 раз, да. І ще раз оздоровимо молодят. Будьмо. Будьмо. Будьмо, будьмо, будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! А журбу забудьмо! Гей, гей, гей! Всім смачного, дорогі друзі!